Останні декілька днів у Кременчуці тримається мінусова температура, і майже одразу містяни почали випробовувати лід, що скував водойми міста. Зокрема, на річці Сухий Кагамлик, куди ми й вирушили разом із представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій. Як зазначають рятувальники, на лід можна виходити, якщо товщина льодового покрову складає як мінімум 7 сантиметрів. Тож ми вирішили заміряти, скільки сантиметрів наразі лід на Сухому Кагамлику. Як бачимо, наразі лід складає приблизно 9 сантиметрів, тож одна особа може виходити на лід, але для групи осіб лід має бути 15 сантиметрів мінімум. 16 січня любителі зимових розваг влаштували на річці справжню ковзанку. Вони зазначають, що ходити по льоду, а також бігати і стрибати вони не бояться. Хоча для того, аби бігати на ковзанах, лід має бути 12 сантиметрів. Мінус 10 градусів було, я думаю, лід хорошо, ми в другий день вже катаємося. Поздоравлюємося, дітям дуже нравиться. Як уже замерз, воно видно. І рибаки вже як лунки прокручують, тоді вже можна виходити на льод. Вчора взагалі був замечательний, скользкий, снігу не було, ну падать нравиться діткам. А вже ж із першими морозами на лід вийшли і зимові рибалки. Все полотно річки усіяне невеличкими лунками. Чоловіки розповіли, що мають великий досвід риболовлі взимку та сподіваються на гарний улов. Для безпеки треба, щоб була веревка, этот, пішня у рибака должна бути, якою должен ти толщину льда промерять. Ну і не жадничать, не лізти там, де тонкий льод. На даний момент я на щуку стою. Покльовки були, но мімо. То було 4 штучки, но я не беру. Я чисто удовольствие получаю. Ну я перед рибалкою вихожу просто без удочки. Просто посмотреть і убедиться, лід нормальний чи ні. Якщо плішньо за раз не пробивається, то можна йти. Та рятувальники попереджають, перший лід вкрай небезпечний. Лід не так давно утворився, вже дуже багато людей знаходиться на льоду. І найстрашніше те, що люди з дітьми ходять. Все-таки не забувайте, це ваша безпека, це безпека ваших близьких. Краще берегти себе і краще дочекатися тих погодних умов, коли вже можна безпечно перебувати на льоду, кататись. Представники Державної служби з надзвичайних ситуацій регулярно проводять із містянами роз'яснювальні роботи. Вони розповідають, яку небезпеку несуть прогулянки по льоду та як поводити себе, якщо все ж таки трапилось нещастя. Ні в якому разі не впадайте в паніку. Вони повинні робити різких рухів. І повинні обережно розставити руки і намагатися вилізти на лід. Якщо у вас є якийсь ніж або ще якийсь гострий предмет в кармані, він також може вам допомогти скоріше вибратися. Коли ви все-таки вибралися, ви повинні перекотитися в сторону, в бік до берега, тому що там лід він товще. Також по льоду краще ходити не гуртом, а на відстані один від одного. Тож пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках. Не слід ризикувати життям заради зимових забав. Ірина Серегова, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.